Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Жахливі слова ми чуємо у книзі Йони, яка ціла є одною великою драмою терпіння. Праведного, який тратить усе. Промовив Господь до сатани: ось він у твоїй руці. Йона тратить свій маєток, свою худобу, а це для цього суспільства означало життя, гинуть його діти, його потомство. Сатана його покриває струпами, проказа. Ось він у твоїй руці, промовив Господь до сатани. І ми можемо собі поставити питання, чи може так Господь сказав до сатани з нашими дітьми на Великій Україні в 32-33 році? Чи так він говорив сатані під час Першої світової війни, коли у особливий спосіб модерна технологія вперше використовувалася проти цивільного населення? Чи так Господь сказав про євреїв в час Голокосту? Чи може так сказав про сирійців сьогодні? Чи тих, яких розривають бомбами в Іраку, чи про ту одну, чи другу, чи десяту жінку в Пакистані, на яку ревнивий чоловік чи коханець лиє кислоту в обличчя, по тілі, щоб вона ціле життя каралася, що не сприймає його. Скільки у світі є лих? Скільки є відвертого, сирого, холодного, пекучого зла? І як нам боронитися проти цього? Як нам захищатися? І фізично, і психічно, і морально. Як іти вперед, коли дитина хвора і нема чим заплатити за лікування? Як зберігати свою цілісність, коли судочинство куплене, замовлене і спрямоване проти тебе? Невже ж Господь сказав до сатани: ось ти, ця особа у руках твоїх? Весь абсурд, тобто ціле невимовне, неосяжне,
неймовірне таїнство, яке перед нами, полягає в тому, що Господь тобі і мені, кожній людині, дає божественну властивість. Давати життя, творити, приймати рішення, бути вільним, а то і означає морально відповідальним. Як за добро, так і за зло. І ми робимо різні вибори в різний час. І нерідко ми робимо жахливі вибори. І цю божественну спосібність, яку ми вживаємо, щоб давати життя, щоб винаходити, будувати, творити, але також надуживаємо, щоб нищити, вбивати, маніпулювати. Цю божественну спосібність Бог шанує до кінця. Шанує цю прекрасну, а то й жахливу свободу і реагує на її плоди. Ти вибрав, ти так життя попровадив, такі гіркі плоди твого свобідного вибору. Я у цьому тебе не залишу. Я тебе виведу з цієї пітьми, з цього гріха. Сьогодні ми оспівували цю жінку, блудницю, особу легкої поведінки. Настільки легкої, що багатьом, а зокрема її, було від цього важко. Ми її оспівуємо тому, що вона навернулася. Вона стала близька. Вона до стіп Христа пригорнулася. Сльозами, миром їх обтирала. І про неї вже 2000 років згадують і її прославляють. Прославляють її паломництво, її свобідний вибір. Але перед Христом, який прийшов у цей світ, є далеко більші грішники, є далеко більший гріх. В кожну епоху, в кожен час ми знаходимо, як по-новому надоживати свою свободу, дивлячися зверхню на попередників, як примітивних, середньовічних, непросвічених, а в свій час своєю винахідливістю, перевищаючи їхні упадки. І до нас приходить Христос. І у цей час, і сьогодні, і ще завтра, і післязавтра таїнство Його умалення буде промовляти і буде спасати.
у моїх різних сумнівах. Які переживаю я, можливо, переживаєте ви. Найсильніший аргумент – це ця повна віддача Бога людей. Ця повна віддача кривди. Ця безумна, абсурдна, парадоксальна свобідна страсть. Прийняття, маючи силу, маючи владу, хоч би людську, не кажучи вже Божу, маючи спосібність стерти з лиця землі своїх катів, Христос свобідно йде на муки. Христос свобідно поринає у цю пітьму нашого гріха, акумульовано за всі часи, всі геноциди, всі крадіжки, всі зради, всі лукавства великі і малі. Він бере на свої плечі і прибиває до цього дерева. І тут проявляється велика помилка сатани. Отець віддає свого сина. І сатана у своїй зухвалості, у п'янстві свого зла хоче сина вхопити, взяти в своє царство, занурити в свій ад. І від того є його погибель. Бо це невинне ягня, яке віддає свою кров, стає тою силою, яка порощить ад. І царство сатани, і силу зла назавжди розкладає. Сатана думав і думає, що він може полонити не тільки Йова, не тільки тебе і мене, але й Бога чоловіка. Якщо не одна людина, мабуть, віддалася у ці руки, віддача Бога чоловіка була крапкою у історії сатани і його зла. Це є ця надія, це є ця певність, якою жили наші предки. Це є надія наших новомучеників, які були в сатанинських руках, які не мали шансу, які, наслідуючи Христа, віддали все. Це була надія і ісповідь віри перших українських святих Бориса і Гліба, яких убив рідний брат. І проти насильства якого вони не підняли руки, через що вони по сьогоднішній день в церкві, в народі прославляються страстотерпцями, ті, які наслідували Христа у його страстях.
Яка це неймовірна сцена, який це образ відкривається перед нами. Перед силою, перед лукавством всіх віків Господь відповідає з крайнім приниженням. Глибину цього таємства нам не зрозуміти. Лише коли ми є разом, коли ми спільно зустрічаємо життєві виклики, життєві проблеми, життєві трагедії, коли ми спільно проходимо крізь життєве паломництво, коли ми дивимося на символи, на знаки, на ікони, на образ Пантократора, який у своїй конкретності розкриває нам невимовне Боже Слово, що все сотворив, що нас спасає, лише тоді цей абсурд, цей парадокс, ця нісенітниця набирає цього таїнственного і спасенного значення. Чуваємо. Ряде жених. Приймає він перед нашими очима серед нас добровільно муки наших гріхів. І перед нашими очима пута цього гріха, силу ада він розпускає. І дає нам нове життя. У цих найближчих днях з глибини церковної традиції, не від одного автора чи другого генія, а з вилонено церквою, з монастирів і спільнот людських душ і сердець, ми маємо ці літургічні моменти, які будуть нас впроваджувати остаточно до глибини, до пітьми і до світла цього таїнства. Користаємось цих богослужень. Підтримуємо один одного і дім з певністю, з миром і радістю до Христового Воскресіння. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Отче Векторе, в тому випадку я жартую, що я згадую псалом, який каже: Господня є земля колота і вселенна. Що можна дарувати ректору і його університету? Але тим не менше, я думаю, що в таких випадках можна дарувати те, що ти сам би хотів, щоб тобі подарували. І ми хочемо подарувати вам таку маленьку книжечку, яку написав один цікавий священник. Вона є визнана найкращою книжкою в Європі богословською 2011 року. Вона називається «Терпеливість супроти Бога». Як активно з довірою відкриватися на того, котрий дуже довго і дуже часто здається відкритим. Нехай ця книжка вона може чи послужить вам для того, щоб ви ще не один рік, не один десяток років могли свідчити перед нами і відкривати це таїнство пасхальне, сумне і одночасне більше радісне.
Щиро вам дякую.